З нами головний тренер команди «Ураган» Івано-Франківськ Максим Павленко. Пане Максиме, з урахуванням першого матчу в Кубку України, це вже ваша сьогодні четверта перемога над цим суперником. Проте, як бачимо, вона була не така яскрава, як в трьох попередніх зустрічах. Це якась певна недооцінка або все ж таки склалася важка дорога, все ж таки місто Суми далеченько від Івано-Франківська, тож теж мало свої, скажімо, наслідки. Протягом тижня рятувальник провів ще один матч, тому про дорогу і про втому ми говорити не будемо. Перш за все, це сьогодні не вдалась нам реалізація, будемо відверті, створили в першому таймі особливо багато моментів. Не реалізували на початку першого тайму те, що зробив суперник, вони відповіли нам гідно. При першому своєму стандарті забили гол, повівши в рахунку. Тому тривалий час програвали, тривалий час нічия. Це цілком заслуга і воротаря їхнього, який провів один зі своїх найкращих матчів. І самовіддача гравців-рятувальника сьогодні була на найвищому рівні. І тільки по перерві нам вдалося забити два голи, рахунок 3-1. І знов матч був абсолютно рівним, де нагоди відзначитись були як і в нас, так і в суперника. Якби рахунок став 3-2, не впевнений, щоб так легко ми перемогли. Так, забивши четвертий гол, почули себе вже більш впевнено і довели матч до перемоги. Але знов-таки, дійсно, ми праві, що сьогоднішній матч – це найважчий для нас проти рятувальника. І рахунок яскравий, тому свідчення, що не було такої переконливої переваги, яка була в матчах раніше. Як бачимо, на допомогу вашій команді прийшли сьогодні стандартні положення. Тричі вам вдалося швидко розіграти за боковою та відзначитися голом. Наскільки це важливий компонент в грі вашої команди? Позиційна атака, ми працюємо над цим, не завжди вдається. І тому на допомогу сьогодні приходять стандарти. Звісно, є певна ініціатива від гравців, є напрацювання від тренерів, як потрібно зіграти. Тому добре, що так, але стандартні положення завжди потрібно вдосконалювати і робити так, щоб, як сьогодні, вони приносили результат. Після першого тайму рахунок був нічийний. Наскільки були впевнені, що все ж таки вдасться дотиснути суперника та здобути позитивний результат? Впевненість прийшла тільки після фінального свистка, тому що до початку другого тайму матч був рівним і на табло світився рівний рахунок. Тому для нас важливо було почати активно, зіграти зовсім по-інакшому, не давати рятувальнику створювати контратаки, накривати, пресингувати в тій зоні. Це нам вдалося, коли ми забили два м'ячі, тому довели матч до перемоги. У нас сьогодні, наскільки я пам'ятаю, Андрій Ткачук відзначився дебютним голом на офіційному рівні за вашу команду. Як мінімум в протоколі так значиться, то, скажімо так, чи можна вважати, що в майбутньому матчі в Кубку він отримає більше часу також? Так, ми привітали Андрія з першим голом. Хочеться, щоб цей гол додав йому впевненості. Амбітний, цілеспрямований гравець. Хочеться побажати йому тільки успіхів, щоб в подальшому грав і забивав, допомагав команді вигравати. Звісно, за тиждень він, якщо все буде добре, теж отримає певний час ігрової практики.